мене була ванна, машинка стиральна. Тут у мене кухня була така маленька. Тут був кухонний уголок. Тут стінка була. А тут була теж уголок, а там була спальня. Пані Ольга згадує свою оселю до пожежі. Жінка не може стримати сліз. Під ранок 2 квітня на горищі сталося коротке замикання, і як наслідок будинок спалахнув. Гасити його самотужки було неможливо, оскільки осередок загорання був зверху. 2 числа на... утром у мене хата горіла. Сталася проводка стара. Ну, все почало краще горіти, і я встигла побачити, щоб з дітьми утікнути на вулицю. Окрім Ольги та її дітей, в будинку тієї ночі перебувала невістка з однорічним малюком. На щастя, ніхто не постраждав, але не дивлячись на те, що вогнеборці приїхали швидко, будинок і все майно згоріло. Тепер матері з дітьми просто нема де жити, і вони щовечора змушені проситися переночувати, коли до кого. Сусіді хто де прийме. То не прийме, то там і живе. Разом з тим, жінка відчуває неабияку підтримку односельчан. Пані Любов, почувши про біду, в яку потрапила Ольга, відразу організувала збір коштів. Небайдужі йдуть вулицю, стають з автомобілем, подають їй гроші. Мені знесли 4400 і $200. І на карточку скинули 15 тисяч. Дали так небайдужій Олі 10 тисяч. Окрім того, селяни згуртувалися і приходять самотужки відбудовувати дім. Хто що вміє, тим і допомагає. Приходять небайдужі всі з села, приходять люди, хто звідки. Приходять, роблять і сусіди всіх, хто вдома. Ну всі вдома, тепер то всі приходять робити і допомагають тут строїтися. Разом з тим, на відбудову оселі потрібні величезні кошти. За мінімальними розрахунками, це більше сотні тисяч гривень. Державний акт, який складений з пожежі, 170 тисяч, що це? Ну, то є малі кошти. Тут тільки, що там описані двері, вікна, дах, 170 тисяч, 460 гривень. Оце, що виписали, що на ці збитки, що тут згоріло. Звичайно, що потерпіла, звернулася по допомогу до держави. Ми заяви полишали в облдержадміністрацію, письмово дали заяву. Тут подавали, в районну раду дали заяву. В сільській раді заяву прийняли усно, але допомогти пообіцяли. Чи буде якась допомога від села? От все ж таки. Так, буде. І з сільської ради ми зібрали працівники, гроші до мею. І далі ми акти пішло в районну державну адміністрацію, понесли. Торжимося до гори з Мошколом Іваном Івановичем. Там буде допомога, буде засідання тепер комісія по тому, по надзвичайних ситуаціях. Далі ми теж акта єдного, казали, по місту роботи понесуть. Далі наші підприємці всі казали, що підчинять. Ну, я з ним говорив сам особисто з Олею. Кажу, Оля, який треба буде цемент, і треба буде який матеріал, такий у рамках розумного теж всі ще підключать. Тепер по дереву ми договорилися з лісництвом, теж за дерево. Так що допомога буде. І поки жінка в очікуванні коштів від держави, ми також можемо допомогти. Щоб кришу хоча б поставити, бо я мала десь спати.